Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Служба безпеки України вразила радіолокаційну систему дальної дії в Брянській області, яка контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. Про це кажуть джерела 24 каналу в СБУ. Цього разу в росіян стало менше на один модернізований комплекс «Небо-У», який допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакували кабами українське прикордоння. РЛС вартістю в $100 мільйонів уразили 7 дронами камікадзе літального типу. Наші інформатори в СБУ підтвердили, що комплекс «Небо-У» більше не працює і, ймовірно, перетвориться на друшляк. Завдяки ураженню цієї РЛС у ворога стало менше можливостей виявляти повітряні цілі вздовж північного кордону України. Радіолокаційна сліпота росіян допоможе нашим військам вести розвідку, запускати безпілотники та більш якісно використовувати армійську авіацію на цій ділянці. Нагадаю, що це вже другий комплекс «Небо-У», який знищило 13-те головне управління військового контррозвідки Служби безпеки України. Перший вони ліквідували у Білгородській області Російської Федерації. СБУ вразила РЛС дальньої дії в Брянській області, власне, на 700 кілометрів. Це от я вам повторю, тому що це дуже важливо. І загалом сліпити росіян ми дуже добре вміємо, тому що, нагадаю вам, також ми і ліквідовували, як мінімум в цьому році, мінімум 2 літаки їхніх А-50, А-50, А-50У, залежно від модернізації. І це також такі очі потужні росіян були на півдні нашої країни, нагадаю вам. Після цього трішки зменшились їхні літаковиліти і їхні бомбардування. Але вони ж продовжують використовувати цю тактику закидування України керованими авіабомбами, які є неточними, але несуть величезний руйнівний характер. Прямий доказ того, що вони займаються геноцидом українського народу і нищенням інфраструктури України. Що ж, якщо згадати Володимира Зеленського, то хочу вам сказати, що він дав інтерв'ю, в якому сказав, що сьогодні артилерія на фронті – це є 1 до 10, літаків 1 до 30. За такої статистики Російська Федерація щодня штовхатиме нас назад, каже наш президент. Також є план знищення ворога в Україні. Союзники мають перелік того, що нам потрібно технічно. В Україні повністю закінчилися ракети для захисту Трипільської ТЕЦ. Про це згадує от зараз президент. І також згадує захист коаліціантами саме Ізраїлю при атаці балістичними ракетами і шахедами, і іншими класами ракет по Ізраїлю, коли все на підльотах було знищено. Давайте послухаємо. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники, країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силами Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну. Ну от, чітка позиція і все зрозуміло. І, власне, повторюся, ми про це говоримо, що ніхто ж не просить, напевне, бити, аби там авіація союзників Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, те, що вони робили при атаці Ірану в Ізраїль, збивати над Україною. Хоча б надайте нам те, що ми просимо. І про це каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що нам не важливо, за якого
процесу ви нам надасте засоби ППО, чи в кредит, чи там просто нам дасте, аби захистити життя українців, чи там в оренду, щоб потім повернути. Просто дайте. І нагадує Дмитро Кулеба, що, власне, нам потрібно орієнтовно 7 комплексів «Петріот», а в наших союзників їх є 100 як мінімум одиниць. І деякі з них захищають лише один аеропорт. І теж мені не зрозуміла ця позиція, чому ви не дасте нам змогу захистити себе, а в перспективі, і мається в перспективі, бо ми захищаємо не лише себе, ми захищаємо, відповідно, і всю Європу. І про це от каже на зустрічі в Вашингтоні прем'єр Чехії Фіала, який зараз перебуває з візитом, і вони прекрасно це усвідомлюють.